У Литві збірна команда України з хокею на траві, яка сформована з вихованок Сумської школи хокею, у рамках першого групового етапу світової ліги святкувала 4 перемоги у 4 матчах і посіла перше місце. Підопічні Світлани Макаєвої перемогли збірну Литви з рахунком 2-0, Уельсу – 1-0, Туреччини – 5-1 і Чехії – 1-0. Посівши перше місце у групі, підопічні Світлани Макаєвої вийшли у наступне коло турніру, яке є відбірковим на Олімпійські ігри.